Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео аутфіт в Adopt Me Roblox на Хеллоуін. І сьогодні ми з вами будемо вдіватися по-хеллоуінським. І перенчав він, не забудьте, звісно, поставити лайк, підписатися на мій канал, а ми можемо вже починати. Для початку подивимося, чи є тут якісь костюми, може, підготовлені на Хеллоуін. Ха! Сосиска! Ходяча сосиска! О, оце на Новий год прикольно, мені кажеться. Пряничний печеньк. Пряничний печеньк, о боже. О, приколька. А ну-ка, стойте. Я хочу сохранити. Щось напишемо. Фея. Так, і продовжуємо в поисках. Продовжуємо поиски. Ні, по-моєму, немає. Поэтому... Ми з вами тут зібрались, щоб придумати свій аутфіт. І так, для початку давайте знайдемо аксесуар. Навірненько. Так, ні, давайте, мабуть, по порядку, щоб воно все пішло. Так, ні, зараз ми спочатку виключимо цей костюм. О, все, так буде попроще. Так, например, давайте лицо. Супер лицо, конечно, выбрала мне. Анга Дженерал. Все. Ага. Что-то тут такие всякие. Я хочу такое, что-то типа хэллоуинское, типа с клыками, может, типа вампир. Если вы почуете какие-то посторонние шорохи, то не обращайте внимания на це. Це у мене зайка біля мене бігає і тупотить. Так, щось я нічого такого не нахожу. Оу. Так, мені інтересно довго, що так будемо листати. О, боже мой. Ні, мені кажуть, проще всього взяти оце лічико. Або... Ні, мабуть, давайте отаке візьмемо, потім побачимо, якщо що поміняємо. Так, одежка. Шукаємо таку якусь, типа, хочу вампірську, може щось, типа, на Хеллоуін, щось страшне, не знаю. Ух ти, вона під низом в такому топіку. Прикольно. Так. Нічого не бачу, нічого не віжу. Це що? Це щось не то. А, мені щось таке страшне, надо. Ну це ж Хеллоуін все-таки. Що це? Адопт мені нічого не підготовив. А може в новому обновленні, яке скоро вийде, буде щось... Ну ладно, мы все равно сейчас найдем, попробуем найти. Так, а ну-ка. О, а ну-ка давайте, наверное, це оставим сейчас. Да, наверное, сейчас оставим це. Так, давайте волосы подберем. Лиса. Наверное, давайте... Ой, я не то нажала. Ну, щось не то. Ну, не то воно. Щось тут хеллоуінського вообще нема. Вообще. О. А ну. Зараз із аксесуарів. Мені кажуть, тут... О, давайте сейчас я вот тут подивлюсь, щось може єсть. Так. Це хто? Це хтось, короче. Хм. Що вибрати? Попугайчик? Ні, не підходить для Хеллоуіна.
Так. О, на Новий год цей Мілахо. Кстати, кому понравиться ця рубрика, я буду знімати такі відео. О, наверное, давайте от такого оставим. О, во-во-во. Во, отлично. Все, наверное, оце я оставлю. А ну-ка. Сейчас попробуем, кто краще тут будет смотреться. Мне кажется, оця сова супер смотрится. Ну, це что-то... Ну, что-то не то. А может, така сова? Хватит уже вертіться, девочка. Хм. Я не можу вибрати сову якусь. Чи котика, кого. Так. Хм. А де та сова, що ми знаходили? Може оцього ставить все-таки? Я думаю, оцього ставить. Так, да. Оставляємо. Давайте якийсь хвост. О, отакий дьявольський. Супер буде. Давайте ходьбу виберемо. Чи що це у нас тут? Так, а, точно, ми же ще не вибрали нижнє щось. Так, і я хочу ще щось на голову. Це сильно не очень підходить. Хм. О, це прикольно. Но не підходить. О, наверное, такие оставим. Супер вообще. О, боже. Так. Что тут еще есть? Как вам, ребята? О, а если напишем вот тут Хэллоуин? Так, пишем Хэллоуин. Хэллоуин. О! О, да-да-да-да-да. Да-да-да-да. Вот такую конфетку оставим. И сейчас такая самая попробуем сделать с одежкой. Хэллоуин. Ну, ничего немає. Clear search. А вона нам махає. Да, конечно. О, боже. О, во-во. Мені кажеться, отак оставить. Воно прикольно смотриться. Так, зараз ще тут пориємось. Ні, нічого немає на тему Хеллоуін. Мені щось кажеться, так що ще просто Adopt Me не приготовить нічого. Да. Да, ребята. Во! Ні, ну мені кажеться, прикольно вийшло все ж. А вам як? От так у мене сьогодні вийшло. О, боже! Що це за ходьба така? О, по-моєму, я щось з ходьбою намутила. А ну. Попробуємо.
Так, ребята, кому понравилось это видео, ставьте лайки, конечно же, подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, пишите хорошие комментарии. И всем пока-пока! Кому понравился этот образ, а я пошла на сцену. Кстати, ребята, я хочу вам сказать, что... Дивите, на 300 подписчиков я буду пытаться делать фан-встречу в центре Adopt Me. И, переходя в мой домик, будет фан-встреча. Так что, кому интересно, кто хочет, бегом подписываемся, кто еще не подписан. И всем пока-пока!